Мої вітання шанувальникам спорту у прямому ефірі телеканалу ТС1, програма «Час футболу». Сьогодні майже впродовж двох футбольних таймів ми проаналізуємо матчі останнього туру чемпіонату Закарпатської області з футболу з-поміж команд вищої та першої ліги. Відповідно, поговоримо про всі турніри, які впродовж тижня відбувалися на теренах Закарпаття, зокрема, проаналізуємо фінальну частину дитячо-юнацької футбольної ліги України, що проходила в Поляні та в Ужгороді. Та про все по черзі. У студії, як завжди, присутній головний редактор газети «Спорттайм», футбольний експерт Степан Целменський. Доброго вечора, кажу вам, Степане Степановичу. Розпочинаємо із аналізу матчу вищої ліги. Наша знімальна група побувала на центральному поєдинку останнього туру, у якому силами мірявся футбольний клуб «Ужгород» із футбольним клубом «Севлюш». Як закінчилось це протистояння – далі у сюжеті. Ужгород дебютував на головній арені міста, хоча поле після матчів ДЮФЛ було не в найкращому стані. Зате усі уболівальники змогли комфортно розміститися на трибунах, на відміну від автомобіліста. Щодо стартових складів, то в обох командах через перебір карток пропускали гру центральні захисники Пустовіт та Чумак. Тож у виноградівців разом із Микуляком у захисті вийшов Бандурович. У господарів пару центрбеків склали Федорів та Пінковський. Та вже на перших хвилинах Севлюш організував результативну атаку. Реплюк проникаючою передачею вивів Луцю на ворота. І той реалізував вихід 1-1, 0-1. Гості намагались встановити контроль над м'ячем і швидко виходити в атаку. Та в наступні 15 хвилин ні одна з команд не створила якоїсь небезпеки. На 18-й ужгородці мали чудову можливість зрівняти рахунок. Після довгої передачі Бандурович не зміг дотягнутися до м'яча, і Бобаль опинився перед Гринишиним і в один дотик перекидував його. Голкіпер у стрибку зміг перевести Шкіряного на кутовий. Після скидки від Ковтуна Чонка пробивав з 20 метрів, але вище. На 26-й хвилині Ломага виніс м'яч далеко вперед. Луця одразу рвонув, випереджаючи останнього захисника Пінковського, і тому нічого не залишалось, як фолити до карної зони. Що він і зробив. Арбітр вилучив Пінковського і призначив штрафний, удар з якого від Чонки прийняла на себе стінка. Після прострілу Бобаля Трухан та Федорів пробивали з близької відстані, та севлюшці спільними зусиллями заблокували ці удари. Зовсім скоро гості скористалися грою більшості. На 30-й хвилині Чедрик отримав передачу, яку не зміг перервати центральний захисник. Увійшов у штрафну, на замасі забрав Федоріва і пробив з 7 метрів повз трофіла 0-2. На 33-й хвилині арбітр вирівняв склади, коли Віктор Микуляк пішов у жорсткий підкат проти Володимира Дурана і побачив перед собою червоне світло. За 5 хвилин той таки Дуран обікрав Вайду і вийшов на побачення з кіпером, та Гринишин зіграв надійно і відбив удар ужгородця. На початку другого тайму Ковач сильно пробив з 22 метрів, але не точно. Виноградівці продовжували вести гру, час від часу загрожуючи воротам трофіла. Чонка вивів Луцю на одного кіпера, та Василь прокотив паралельно на Чедрика, перед яким були пусті ворота. Та Каганець зумів у підкаті перервати гольову передачу. За мить Ковтун пробивав з 13 метрів, але над воротами. На 64-й хвилині Бандурович завалив Арделяна у своїй штрафній, і Райда вказує на позначку. Бобаль взявся виконувати пенальті, та не зміг переграти Гринишина. Добивання прийняв на себе воротар та захисники. На 73-й хвилині Луця добряче приклався зі штрафного, поціливши у воротарський кут. Трофіл переводить на кутовий. У наступній атаці Ломага виконав простріл справа. Воротар не втримав м'яч у руках і круглий відскочив до ребрика, який пробив з 12 метрів. Трофіл зловив. Ближче до завершення матчу ужгородці почали частіше помилятися на своїй половині поля. На 78-й хвилині Ковтун перехопив передачу Каганця біля штрафної Ужгорода, обійшов декількох суперників та воротаря і закотив у ворота 0-3. За 2 хвилини Бобаль віддав неточну передачу назад. Луця вибігав на ворота, та Федорів зумів нейтралізувати нападника перед штрафною. На 83-й хвилині Бобаль подавав зі штрафного справа. М'яч дійшов до Арделяна, та його удар з 13 метрів пішов вище. Підопічні Слюз раз заслужено здобувають 3 пункти на ужгородському авангарді. Ужгородці не використали свої моменти і залишається ні з чим.
Хороша сьогодні була ігра, поле було важке, мокре, слизьке. По поводу результату самого, я задовільний результатом, по поводу вилучень. Ну, якщо чесно кажучи, я не хочу говорити, що я там експерт якийсь, але мені кажеться, що перше вилучення було 100%, друге, да, сфолив, питань нема, але були задні захисники. Тому вже на усмотрення суддія, мені кажеться, що не було. Ну, ми чекали, що буде складна гра, ми старалися грати другим номером, але три помилки, ми привезли самі собі три гола. Три захисника, три рази помилилися, рахунок 3-0, не забиваємо при счеті 2-0 пенальті. Я думаю, що важко з такою командою, як Севлюш, грати на рівних. Підсумку, Севлюш здобуває чергові 3 очки в обласному центрі. Степане Степановичу, що можете сказати про цю гру, зокрема, прокоментувати вилучення райди тих чи інших гравців, на які зауважував Михайло Арплюк? Ну, по-перше, я би хотів відзначити, що все-таки Ужгород цей матч провів значно краще, як попередні матчі. Але результату, на жаль, це не дало. Ну, я теж згідний з головним тренером команди, який зазначив, що дуже багато помилок ззаді. Не може бути стільки помилок ззаді, якщо команда хоче добиватися результату. Причому помилки такі, які... Ну, викидуються гравці захисту, вони не мають права викидуватися, вони не можуть, потім програють у швидкості, теж не можуть програвати. Ну, справа в тому, що якщо команда грає зонний захист, вони можуть, там повинна бути швидкість у гравців, якщо швидкості немає, не може бути мови про зонний захист, тоді, значить, повинна бути людина, яка підстраховує ззаді. Тобто, ну... Севлюш просто ще раз підтвердив, що вони зараз в дуже хорошій формі, вони на ходу, і з ними зараз дуже важко боротися. Добре, зараз через тур вже буде перерва, як буде команда виглядати через 5 тижнів, ну подивимося. Щодо 2 вилучень, до яких апелював Реплік? Ну, по першому вилученню, там питань нема, там все правильно, а по другому я згідний з Михайлом Репліком, тому що, скоріше всього, арбітр просто урівняв склади. Тому що це порушення було однозначно, можливо, навіть на жовті воно тягнуло на жовту картку, але червоно не заслуговувало. Я вас почула. Давайте поглянемо, якими були інші результати з-поміж колективів вищої ліги в останньому турі чемпіонату Закарпатської області з футболу. Зустрічався футбольний клуб «Поляна» із ФК «Минай», зустрічатиметься, власне, завтра, 5 липня. Футбольний клуб «Карпати Рахів» міряли силами із футбольним клубом «Бужора» і «Іршава». Рахунок 4-0 на користь рахівських «Карпат». Ужгород «Севлюш» 0-3. Футбольний клуб «Боржава» довго програв вільхівцям. 1-4 підсумковий рахунок. Хуська «Оболонь» зустрічалася із футбольним клубом «Середня», рахунок 0-4 на користь середнянців. Ну, я відштовхнувся від останнього поєдинку «Оболонь-Середня». «Середня» теж набрало зараз хід, воно дуже потужне. Відновилися після травми Нурієв Анатолій, це головна забивна сила команди. І якби не оцей спад у середнянців на початку сезону, до середини, вони ніяк не могли гавтатися. Ця команда була б, йшла б зараз на рівні з «Минаєм» і «Севлюшем». Про... І що стосується інших матчів, ну, «Боржава» довгі вільхівці. «Боржава» грає, демонструє дуже хороший футбол з лідерами, з хорошими командами і програє із середняками. Правда, тут і неприємний інцидент був, там перелом ноги у голкіпера довго, молодого хлопчика, да. Але це чисто ігровий момент, ніякого умислу не було. Там навпаки захисник винуватий, який штовхнув, скажімо, нападника, він упав на ногу практично. Неприємний випадок. Ну і Карпати Рахів набирають, от дивіться, дуже хороша команда «Бужора», хоча вона підсіла. Команда «Бужора» підсіла з середини першого кола. Не знаю чому, чи фізично, чи якісь інші там є проблеми. Тренери хай дивляться, але «Карпати» набирають оберти. Молода команда, ну, хороша команда, нам не дуже подобається. Що ж до протистояння «Поляна-Минає», який відбудеться завтра у Поляні? Матч перенесено, як я розумію. Буде дуже складний поєдинок, Олександро, тому що «Поляна-Минає», ну, так скажемо, це гран закарпатського футболу сьогодні. Матч перенесли через фінали ДЮФЛ? Через фінали ДЮФЛ, так. Да, і там була і погода, якраз тоді дощі йшли у той період, і боялися, що просто 4 гри за один день на полі, вона просто не витримає. І буде дуже складним поєдинок цей.
І передбачити, ну, буде дуже важко передбачити результат, тому що Поляна налаштується, молода, хороша команда, впевнена на своїх силах. Їм би трішки ще реалізацію підтягнути. Вони створюють моменти і не так багато реалізують. Безперечно, кінцева турнірна таблиця буде підведена вже після завтрашньої гри, яка відбудеться у Поляні, але поки що давайте поглянемо, якою вона є на даний час. Отож, на першій сходинці знаходиться футбольний клуб «Севлюш Виноградову», у його активі 26 очок, 23 із 9 іграми має футбольний клуб «Минає». На третій сходинці знаходиться футбольний клуб «Середній», у його активі 21 очко, 16 за футбольним клубом «Поляна», 14 – футбольний клуб «Вільхівці», 11 – футбольний клуб «Ужгород», стільки ж має і Бужора з Іршави, по 8 очок мають Карпати та Оболоння. Боржава Довга замикає турнірну таблицю із одним очком. Думаю, поки що немає про що говорити, тому переходимо до огляду поєдинків, які відбувалися з-поміж колективів першої ліги у західній зоні. Наші знімальні групи побували на двох з них. До вашої уваги перше протистояння, у якому силами мірялась футбольна команда «Вітязь Концгазо» та футбольна команда Федора Медведя. Підопічні Пінковського прогнозовано захопили контроль над м'ячами і будували свої атаки переважно через фланги. На четвертій хвилині Красношлик навісив зліва на дальній край воротарської, де Ковтан головою пробив та круглий, влучивши у стійку, покотився вздовж лінії. І захисники швидко винесли його куди подалі. Гості також намагалися втікати за допомогою своїх крайніх Качура та Ковтуна, але до загострень не доходило. Часто новодавидківці користувались довгими передачами на швидкого Лозенця, але захист червоних не давав йому можливостей для голу. У грі з часом почав підніматись градус протистояння. Активно підтримували свої команди чисельні уболівальники з обох сторін. Повхан пробивав з 20 метрів, воротар забрав. Велике обурення місцевих фанів викликав момент, коли м'яч начебто влучив у руку комусь із гравців Федора Медведя у верховій боротьбі. Євген Качур черговий свій забіг лівим краєм закінчив зміщенням у центр і ударом, але трохи вище рамки. На 21-й хвилині Ковтан пробив з розвороту з 18 метрів, але не точно. Після подачі кутового м'яч після серії рикошетів відскочив до Кузьми на дальній стійці та Юрій з 3 метрів у боротьбі із захисником у падінні пробив вище. На 34-й хвилині Красношлик загострюючим пасом вивів Ковтана до воріт і В'ячеслав пробив з 13 метрів. Горчак на місці. На останній хвилині першого тайму Повхан здійснив стрімкий прорив правим краєм та його простріл перехопив воротар. Після свистка на перерву місцеві уболівальники обступили арбітрів біля виходу з поля, майже 2 хвилини активно висловлюючи їм своє невдоволення. Очевидно, перерва пішла на користь господарям, адже зовсім скоро після відновлення гри вони відкрили рахунок у матчі. Повхан пробив з 23 метрів, воротар відбив перед собою, а Ковтан підібрав м'яч і пробив по незахищених воротах. 1-0. Витязь продовжував володіти територіальною перевагою, при цьому надійно граючи позаду. У другій половині поєдинку вони грали вже за вітром, який був поривистим і не вщухав весь матч. Після подачі кутового Селищук пробив по чужих воротах, але не точно. Сводеба прорвався на швидкості до воріт з лівого флангу, але з гострого кута пробив мимо. Надалі на тривалий час гра зосередилась у центрі поля. Лише наприкінці поєдинку витязі збільшили свою перевагу. На 88-й хвилині Горняк віддав вперед на хід Ковтану. Останній захисник Кампов намагався залишити нападника у положенні поза грою, та Лайсман трактував епізод на користь форварда. Тож Ковтан наздогнав м'яч у штрафній, обійшов Медведя і потужно пробив з 7 метрів. 2-0. Одразу декілька гравців Федора Медведя підбігли до Мондика, апелюючи про офсайд. Та крім попереджень, вони нічого не домоглись. Жовту отримав Медведь, другу жовту і, відповідно, червону Кампов за удар ногою асистента. Крапку у матчі поставив Горняк, який після проходу правим краєм Сводеби отримав від нього передачу на лінію штрафної і пробив у кут. 3-0. Витязь завдав першої поразки у сезоні команді Василя Качура і змістив їх з першого місця. Ось таким було протистояння в Концеві. Степане Степановичу, що скажете?
про цей матч, зокрема, участь у ньому взяли і ви у перерві між таймами? Ну, Олександре, я скажу, що я не міг зрозуміти, по-перше, чому вболівальники заважали арбітрам зійти з поля. Прийшлося втрутитися, і вони там швиденько розійшлися. Пояснив я їм, що це таке є взагалі. Вас частіше треба запрошувати на ті чи інші поєдинки, бачу, ваша присутність активно впливає. Арбітри не давали підстав, Олександр, не дали підстав для цього. І я розумію, що дуже така давило ця гра, перше-друге місце вирішується, хто або Давидко відривається, або вперед виходить витязь. Ну, я вам скажу, хочу сказати, що сама гра була просто супер. Такий, я в цьому сезоні у першій лізі, в Східній і Західній, такого рівня футболу не бачив ще. Дуже-дуже високий рівень гри, дуже високі швидкості. Це дві рівні команди. Ну, ми бачили, чули, рахунок було відкрито на 53-й, другий м'яч 88-й, третій гол було забито на 90+2. Ми всі чудово бачили оцей момент, коли апелював п'ятий номер, за що було друга жовта і вилучення там на 88-й хвилині. Положення поза грою не було, ми бачили всі. Момент передачі, він ще 2 метри знаходився позаду захисника. Це перше. Друге, гра була, я думаю, що Давидкова десь припустилося помилки, вони прийняли рішення, це було видно, грати від захисту, сподіваючись на контратаки. Практично гра в центрі поля була рівна, і вони доходили до штрафної, а от моментів створили Давидкова небагато. Небагато. А витязь навпаки, витязь створив багато моментів. Багато ударів було, але забили тільки наприкінці матчу. І я вважаю, що це вже тоді гравці Давидкова пішли вперед зрівнювати. Для них було немаловажно. Або вони збігають 2 очки різницю, або вони програють. А яка різниця, з яким рахунком програти? Тобто вони, я не засуджую їх, вони правильно це робили, гравці. Але ще раз повторюю, футбол був дуже-дуже хорошим. Яким був футбол у Коробці, пропоную далі поглянути у наступному відеоматеріалі. Зустрічалася тамтешня команда разом із футбольним клубом «Побовище». Як закінчився матч, далі на екранах. Матч сусідів обіцяв бути напруженим. По-перше, обидві команди представляють Мукачівщину. По-друге, обидві ведуть боротьбу за медалі першості. Вже на першій хвилині гості перевірили на пильність голкіпера Дмитра Моїсєєнкова. Але м'яч над самою попереченою покинув межі поля. Загалом Бобовище перший тайм провалило. На полі практично домінували футболісти з Нижнього Коробця, які створили добрий десяток небезпечних моментів. На 14-й хвилині господарі провели атаку по центру. Гей видає відмінку. Не пас на вихід, і Анатолій Кияк виходив один на ворота. Форвард пробив низом, але Віталій Підберезький ногою дотягується до м'яча. На 21-й хвилині знову Гей точним пасом знаходить у штрафній Сороку. Євген пробиває з льоту, але м'яч летить вище воріт. На 25-й хвилині помилились господарі. Гості відразу виводили Пінджолю на ворота, але Олександр перемудрив, і момент було змарновано. Вже через хвилину нижньокоропецькі футболісти були близькі до взяття воріт. Турцузький зіграв на Гея, Віктор пройшов до ближньої стійки і наніс удар. Але Підберезький зумів зреагувати. М'яч намагався добити Ерік Росул з 16 метрів, але знову голкіпер на місці. На 27-й хвилині після подачі з правого флангу Сорока замикав передачу на дальній стійці, але знову м'яч летить вище воріт. На 33-й хвилині тільки технічний брак завадив Олегу Олберту відкрити рахунок. Півзахисник погано прийняв м'яч, і воротар кидком у ноги забирає м'яч. На 40-й хвилині атаку майже з лінії штрафного майданчика завершував Річард Шольц, але удар пролетів вище воріт. Ще один момент госпомарнували на 42-й. Росул робить пас на Сороку, Євген виривається у штрафний майданчик, на замасі звільняється від опіки і пробиває, але знову на висоті Підберезький. Другий тайм проходив у рівній боротьбі. Моментами навіть краще дивились гості. Хоч небезпечних атак було зовсім мало. На 69-й хвилині Бобовище довірило завершення атаки Річарду Шольцу, але форвард не зміг поцілити у площину воріт. На 77-й знову атакують гості, але Олександр Бундаш пробиває вище воріт. А на 79-й хвилині Нижній Коропець відкриває рахунок. Штрафний із 30 метрів. Чудовим ударом у кут воріт виконав Євген Сорока, який був одним із найактивніших у складі господарів.
перед самим фінальним свистком Нижній Коропець міг подвоїти рахунок. Моїсєнко вибиває м'яч на правий фланг. Помилка захисника, пас у центр і Іван Шіц з кількох метрів не потрапляє у площину воріт. Перемога Нижнього Коропця дозволила підопічним Тетяни Когутич включитися у боротьбу за медалі першості. Тож команда із Коробця здобуває 3 бали у цій грі. Степане Степановичу, що можете сказати про сам матч? Все ж таки, і чого не вистачило бо Вовищу? Перший тайм провалили Бобовище. Не зрозуміло, чому яку тактику вони вибрали, але вони там 2 напівмоменти щось створили, а біля їх воріт було дуже гаряче у багатьох моментах, десь біля 10 таких хороших моментів за перші 45 хвилин. Другий тайм, я би навіть сказав, що перевага була десь ігрова на боці Бобовища. Але, як бачимо, гол забили вже господарі, і чому прекрасний гол, який може конкурувати десь на кращий гол чогось там. Але знову ж таки моментів Бобовище не створило багато. Хоча десь вони мали біля далі краще. Підсумку, результат є результат. І я би хотів просто зазначити, що у цьому поєдинку, хоча це був дуже складний поєдинок, це сусіди, один район, боротьба за медалі і цей. І ви знаєте, все-таки цей поєдинок, жодної претензії до команди Нижнього Коробця нема, до поведінки гравців. Давайте поглянемо, якими були інші матчі з-поміж колективів західної зони в останньому турі. Отож, зустрічались наступні колективи. Футбольний клуб «Коропець» мірявся силами з Бобовищем. Про це поєдинок ми щойно говорили. 1-0 на користь команди із Коробця. Березний розписав мирову із футбольним клубом «Сокіл Кінчиш». 2-2 підсумковий результат. Чопський «Локомотив» зустрічався з футбольним клубом «Заріччя». 1-2 на користь «Іршовчан». Футбольний клуб «Вітязь» зустрічався з футбольним клубом «Федора Медведя». 3-0 на користь «Концгазівців». Рутенія зі Сторожниці розгромила футбольний клуб «Ракошино» 8-0. Футбольний клуб «Копанія» з Великої Копанії зустрічався із Невицьким замком, теж 5-1 на користь футбольного клубу «Копанія». Ну тут, напевно, сенсація Рутенія-Ракошино 8-0. Так, це перша перемога. А ми багато разів говорили про це, що Михайло Іваниця, він команду створить. Молода, хороша команда на ходу. Михайло Іваниця досвідчений тренер, він зумів їх, знаєте, зробити одне ціле, зробити команду. І ще не одна команда зупиниться на Рутені, повірте мені. Про Вітязь ми говорили. Локомотив Чоп. Локомотив Чоп, на мою думку, знаєте, крім тих всіх проблем, які виникли в цієї команди, вони ще десь гравці підсіли фізично. Десь от вони дограють уже це. Вони непогано починають. Вони в минулий тур у Давидкові вигравали і непогано дивилися хвилин 25. І тут вигравали 1-0, і все-таки кінцівку матчу вони провалюють. Копання, Невицький замок. Знаєте, Невицький замок так ішов, що ми їх хвалили, а вони зараз на останньому місці. От так вони дограли цей. Що ж до розподілення тих чи інших місць у турнірній таблиці, вона далі на ваших екранах, на першій сходинці. Знаходиться футбольний клуб «Вітязь», Концгазу в його активі 24 очки, тільки на одне менше. 23 відповідно має футбольний клуб «Федора Медведя», 20 залікових балів має футбольний клуб «Бобовище», 19 пунктів у футбольного клубу із Коробця, 17 очок має футбольний клуб «Локомотив Чоп», 15 за Заріччям, 13 у Великої Копані з Копані, 12 очок має футбольний клуб «Великий Березний». На 9-й сходинці знаходиться футбольний клуб «Сокіл Кінчиш». У його активі 8 очок, на одне менше 7 має футбольний клуб «Ракошино». Рутенія змістилася з останньої сходинки на 11-ту позицію. Відповідно, у неї зараз 5 очок. Стільки ж залікових балів має футбольний клуб «Невицький замок». Степане Степановичу, що можете сказати? Як бачимо, тут дуже і дуже напружена боротьба буде за медалі, тому що Вітязь і Медведя, це обидві команди спокійно могли виступати у вищій лізі чемпіонату Закарпатської області, і у них дуже хороший підбір футболістів. Бобовище, Коропець – це дуже і дуже хороші команди першої ліги. Це факти, от вони теж йдуть поруч. Локомотив Чоп. Я сподіваюся, що ця команда в перерві підсилиться трішки. Заріччя. Адаптувався дебютант.
першості. І бачите, вже набирають очки, твердий середняк, так само копання, їм трішки складно, у них зміна поколінь. І теж вони перейшли з східної зони в західну, нові команди, і їм трішки складно. Березний, ну Березний нестабільна команда, от вони можуть зупинити лідера, що вони зробили з Давидковим, і потім із одним з аутсайдерів втрачати очки. Проблема трудова міграція. Сокіл, Кінчиш, хороша команда, у них проблема з реалізацією. Ракошино. Ну, Ракошино дивує. Вони 4-0 виграють, можуть виграти, 8-0 програти, і в чому слабенькій команді. Рутенія, да, Рутенія, бачите, під кінець першого кола вже вона не остання, і Невицький замок. Ну, тут немає аутсайдерів, по великому рахунку, теж у першій лізі, немає явного аутсайдера. Тут всі команди рівні. Є дві дуже-дуже хороші. 3-4 хороші, а інші просто хороші. Давайте поглянемо, все ж таки, хто буде зустрічатися в останньому турі першого кола з-поміж колективів першої ліги західної зони уже цими вихідними. Тож до вашої уваги пари футбольних клубів. Заріччя мірятиметься силами із футбольним клубом «Вітязь» Концгазу. Сокіл Кінчиш зустрічатиметься із футбольним клубом «Локомотив». Чоб Бубовище гратиме із футбольним клубом «Березний» з Великого Березного. Футбольний клуб «Ракошино» прийматиме вдома футбольний клуб із Коробця. Футбольний клуб «Невицький замок» мірятиметься силами із футбольним клубом «Рутенія» зі Сторожниці. Федора Медвідя прийматиме футбольний клуб «Копання». Що ж, аутсайдери, ми побачимо боротьбу в наступному турі Степана Степанова. Ну, «Невицький замок», «Рутенія». «Невицький замок», «Рутенія», да. Вони будуть виясняти відносини, хто з них завершить першого на останньому місці. Заріччя «Вітязь» буде хороша гра. Однозначно. І ви знаєте, Ракошино – нижній Коропець. Вона буде дуже складною, тому що це такі непримиримі суперники ще по чемпіонату району на Мукачівщині. І вони зараз йдуться. Там буде важкий матч. Яким же буде весь тур, останній же, нагадаю, першого кола з-поміж колективів першої ліги, ви дізнаєтеся уже наступного вівторка у програмі «Час футболу». Зараз же оглянемо східну зону, якою була вона в цьому турі. Давайте поглянемо результати матчів східної зони. Зустрічався футбольний клуб «Говерла Ясіня» із «ДЮ США Тячів». Знову ж таки, лідер і аутсайдер, 7-0 на користь футбольного клубу «Говерла». Верховина з Міжгір'я розгромила футбольний клуб «Діброва» з Нижньої Апші 8-0, Вишково, Інтерганичі 1-0 на користь Вишкова, Терново, футбольний клуб «Вікторія», Біла Церква 2-0 на користь Тернівської команди, спортивний клуб імені Яремчука теж переграв футбольний клуб «Беркут» 3-0, футбольний клуб «Карпати Дубове» переграли футбольний клуб «Авангард». Як бачимо, певна закономірність, всі господарі матчів впевнено перемогли своїх опонентів. Які поєдинки ви могли б відзначити? Ну, Вишково-Інтер. Це був саме такий серйозний матч. Проблема Інтера сьогодні, в них дуже багато травм. 4 травмовані основні гравці, яким заміни знайти не можуть. І команди користуються. Вони призупинили абсолютно чемпіона першої ліги десь зараз. Терново-Вікторія. Це теж команди, які претендують на медалі. Це теж був дуже хороший поєдинок. 2-0. Верховина, Міжгір'я, Діброва. Чому Діброва? Просто таким великим рахунком мені важко відповісти. Вони набирають оберти, команда Нижньої Апші. Но Верховина справді хороша. Команда хороша. І вони, я думаю, будуть боротися за високе місце у цьому. Яремчука. Яремчука, команда дивує, вони все-таки трішки більш домашня команда, що на собі «Беркут» відчув. Ну і «Карпати Дубове» теж набирають оберти, бачимо. Ну, «Говерла» – це абсолютний лідер, це питань нема, вона теж. Вона так само, як і Давидково, команда Давидкова і «Вітязь». Це три команди, які спокійно можуть грати у вищій лізі обласного чемпіонату. Про лідерів давайте поглянемо все ж таки на них у турнірній таблиці. Якою є вона серед колективів східної зони на ваших екранах? На першій сходинці, як ми і зазначали, знаходиться футбольний клуб «Говерла Ясіня». Зазначимо, жодної поразки поки що не зазнав цей клуб. У його активі 30 очок, 21 бал має футбольний клуб «Терново». На третій сходинці знаходиться Верховина з Міжгір'я. У його активі 19 очок, 17 має футбольний клуб «Вишково». 16 балів мають аж три клуби. Це футбольний клуб «Інтер», спортивний клуб імені Яремчука та «Вікторія» з Білої Церкви. По 10 очок теж мають три колективи: «Карпати Дубове», «Беркут Бедевля», «Авангард Тересва». 7 очок має футбольний клуб «Діброва» із Нижньої Апші. Ну і замикає турнірну таблицю, відповідно, 12-та сходинка у ДЮ США Тячів. Підсумки, знову ж таки, будемо говорити уже наступного вівторка у програмі «Час футболу». Зараз же
Давайте поглянемо, хто зустрічатиметься в останньому турі першого кола з-поміж колективів східної зони. Мірятиметься силами у неділю в 11-му турі 9 липня футбольний клуб «Беркут» з Бедевлі із Карпатами з Дубового. Вікторія з Білої Церкви зустрічатиметься із спортивним клубом імені Яремчука, футбольний клуб «Інтергани» чи прийматиме вдома футбольний клуб «Терново». Діброва з Нижньої Апші зустрічатиме футбольний клуб «Вишково», де ЮСШ Тячів зустрінеться із футбольним клубом «Верховина Міжгір'я», ну а футбольний клуб «Авангард Тересва» прийматиме футбольний клуб «Варла Ясіння». Топ-поєдинки східної зони, що можете сказати? Поєдинки «Інтергани» чи «Терново»? Це сусіди, це друге, четверте місце практично. Дуже складним буде поєдинок, дуже складним. До речі, Терново може пригальмувати зараз, Інтер може Терново пригальмувати, і Говерла може ще збільшити відрив від переслідувачів. І буде дуже хороша ігра, це Вікторія Білоцерква Яремчука, це теж один район, Рахівський район, між ними завжди поєдинки проходять дуже і дуже по-бойовому. Подивлюся, Беркут, Карпати, Дубове, це команди Тячівщини дві, і теж хороші команди, буде дуже хороший футбол там. Оці три гри я би так їх окремо ніс. Знову ж таки, яким буде 11-й тур уже у вівторок. Наразі Позаяк підходить до завершення перше коло з-поміж колективів першої ліги, і вже завершилось перше коло серед команд вищої ліги. Ми пропонуємо вам переглянути все ж таки, хто очолює турнірну таблицю з-поміж бомбардирів серед цих команд. Далі на екранах. На першій сходинці знаходиться Чадрик Михайло із футбольного клубу «Севлюш». Він забив 9 голів у ворота суперників. Луця Василій із «Севлюша» 8, стільки ж має Соскида Руслан. Нурієв Анатолій 7 голів забив у ворота суперника. І Пеняшко Василь з Минаю теж 7. І Степан Степанович, у вас є ремарки? Це дані трішки відстали, там уже зовсім інша ситуація по цьому. Це не враховано останній тур, забиті м'ячі. Я можу просто сказати вам, що у вищій лізі на сьогоднішній день лідирує зовсім Михайло Чедрик, в нього 10 голів, у Луці 9 і по 8 голів у Руслана Соскиди та Анатолія Нурієва. Перепрошуємо за технічну помилку, взяли бомбардирів так само із інших сезону. Я думаю, що там із минулого проблеми. Сезону. Що ж до наступної програми «Час футболу», то у ній ми вам покажемо топ 10 кращих голів із першого кола чемпіонату Закарпатської області з-поміж колективів вищої ліги. Ну а поки що про підсумки пропоную переглянути все ж таки найкращі сейви від кіперів команд вищої ліги, який підібрав режисер програми «Час футболу» Валерій Коломієць. Отож, насолоджуйтесь кращими сейвами від голкіперів наших команд.
Ось такими були, на нашу суб'єктивну думку, кращі сейви від голкіперів команд вищої ліги у першому колі чемпіонату Закарпатської області з футболу. Щораз зазначу, що кращі голи у цьогорічному чемпіонаті в першому колі ви побачите уже наступного вівторка у програмі «Час футболу». Ну, а зараз же переходимо до турнірів із футболу чи то міні-футболу, які відбувалися на теренах Закарпаття впродовж тижня. А на цих вихідних відбувся у спортивному комплексі «Юність» турнір з-поміж атошників. Власне, як відбувався цей захід, далі на екранах. У змаганнях взяли участь 8 команд. Спочатку вони з'ясовували, хто кращий у двох групах, а потім у стикових поєдинках визначали, хто остаточно які місця посяде. Найкраще себе зарекомендували перечинці, які доволі рівно й упевнено пройшли усю дистанцію, не зазнавши жодної поразки. Загалом поєдинки видалися результативними, та у стикових іграх не довелося пробивати пенальті. У церемонії нагородження брали участь голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран, якому було вручено подяку за підтримку ветеранів АТО, виконавчий директор ФФЗ Едуард Ільчо та Іван Удут, голова громадської спілки «Ліга ветеранів АТО «Карпатська земля». Останньому та голові громадської організації «Спілка учасників АТО Великоберезнянщини» Владиславу Погінському Іван Дуран вручив подяки за спортивно-патріотичне виховання молоді та популяризацію футболу. Окрім того, подяку отримали арбітри змагань. Було визначено і нагороджено кращих у номінаціях. Відтак, кращим воротарем став Василь Порохванець із Мукачева, захисником Михайло Візічканич з Виноградова, а нападником Олександр Іканін Перечин. Команди-учасниці отримали подяки за участь, а призери – кубок, дипломи та медалі від ФФЗ. Ми замітили, коли ми об'єднуємо людей, то це ефективно впливає на протидію розвитку посттравматично-стресового розладу. Тому що багато людей сьогодні побачилося, які не бачилися після демобілізації. Вже 2 роки пройшло, і я спостерігав, як вони тут сьогодні браталися. Ну, то вони граї були, плакали. Є такі моменти. Від Ужгорода перейдемо до Мукачева. Там цими вихідними відбулась фінальна частина чемпіонату України з-поміж ветеранів 55+. Як проходили змагання та хто переміг – далі у сюжеті. У змаганнях мали виступити 6 команд із Закарпаття, Волині та Житомирщини. Однак не з'явилися поступ коротняни та збірна Житомирської області. У підсумку матчі принесли наступні результати. Ветеран з Ужгорода за Борегеном зіграв з рахунком 0-2. Збірна Луцька програла мукачівським Карпатам теж з рахунком 0-2. У наступному поєдинку луцькі футболісти програли ужгородським ветеранам 0-3. Карпати-Мукачево Абориген-Луцьк 1-3. Відтак золото в активі Аборигена з Луцька. Срібло за мукачівськими Карпатами, бронза в активі ужгородських ветеранів. І 4-те місце посіла збірна Луцька. Нагороджували команди голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран, Віктор Наскалов та уславлений ветеран краєвого футболу київський динамівець Василь Турянчик. Медаль від Олега Субуцького, голови Асоціації ветеранів футболу України, отримав Василь Козик. У цілому турнір пройшов на хорошому рівні, а команди з Мукачева та Ужгорода, повторивши минулорічний успіх, у такий спосіб знову довели, що досягнення краєвих спортсменів у ветеранському футболі України є невипадковими. Ну, а у Поляні цієї суботи відбувся другий міжнародний турнір серед ветеранів в пам'яті героїв Майдану. Як проходив цей захід на ваших екранах? У суботу, незважаючи на примхи погоди і сильний дощ, на спортмайданчику Поляна відбувся другий міжнародний турнір з футболу серед ветеранів, присвячений пам'яті героїв Майдану. Організатором турніру виступила Федерація футболу міста Київ. Перший турнір відбувся минулого року в Угорщині. У гості до організаторів на чолі із першим заступником голови Федерації футболу Києва Віктором Старовойтом приїхали ветерани міста Белград, Сербія. Збірна міста Києва, збірна команда Львівської області. Поєдинки проходили дуже напружено. У кожній команді було
було багато відомих у минулому футболістів, які виступали у вищій лізі українського чемпіонату. А обслуговували турнір в якості арбітрів відомі у минулому футбольні судді Олександр Литвиненко, місто Київ, Ярослав Грисьо, місто Львів, Степан Селманський та Віктор Дуло, місто Ужгород, Василь Попович, Іршава. Найкраще відіграли свої матчі полянці, які здобули 2 перемоги і 1 гру звели в нічию. Друге місце у збірної Львівської області, третє у команди з Белграду. Без перемог завершили змагання ветерани збірної Києва, але тут не було переможених. Усі команди отримали нагороди. Почесним гостем змагань був заслужений майстер спорту СРСР, один із кращих футболістів історії київського «Динамо», наш земляк Василь Турянчик, який взяв участь у нагородженні учасників. У свою чергу Федерація футболу Києва вручила відомому футболісті вищу нагороду Федерації – орден за заслуги. Третій турнір буде проведено у наступному році. Місце визначать пізніше. Відтак багатими на футбольні турніри були ці вихідні на Закарпатті. Степане Степановичу, в одному із них ви приймали безпосередню участь. Зокрема, після великої перерви вийшли на футбольне поле в якості арбітра. Мова про останній турнір, який проходив у Поляні, другий міжнародний він же. Що скажете про нього? Ну і в загальному про ветеранські вихідні, якщо їх можна так і назвати. Так, ці вихідні були багаті на змагання ветеранів, це правда. Ну, по-перше, за рівнем це чемпіонат України серед ветеранів 55+. В минулому році поступ виграли ці змагання, вони чемпіони України стали. В цьому році чому вони не прийняли участь, для мене це не зрозуміло. Але в той же час дві команди Мукачево, срібні призери, молодці. Абораген – це команда хороша із Луцька, це дуже хороша команда, вони тренуються постійно круглий рік. І вони от здобули, стали чемпіонами України. Це нормально, але друге-третє місце – це чудовий показник на рівні України. Що стосується цього турніру, це його проводить Федерація футболу міста Києва, головні організатори. І мій товариш до мене, ми колись разом були арбітрами. Як вирішено провести ці матчі саме на Закарпатті у Поляні? Адже минулого року Минулого році було в Угорщині, вони провели перший турнір. В цьому році другий турнір було прийнято рішення в Поляні провести. Приїхала команда Сербії, з поважних причин не приїхала команда Угорщини. Але була в такому екстреному порядку зібрана команда, збірна Поляна Сваляви, яка пойде і стала переможцем цього турніру. Ну так, скажімо, там трішки все-таки були гравці молодші, трішки чуть-чуть, але на це закрили очі. Було дуже багато відомих футболістів, які пограли у прем'єр-лізі українського футболу. Молодці, просто молодці. І, ну, я просто не міг відмовити. Я 20 років не виходив вже на майданчик як арбітр, але не міг відмовити своєму товаришу, який приїхав з Києва, попросив мене, щоб я допоміг їм у цьому. І Віктор Дуло з Ужгорода теж прийняв участь. Можемо розраховувати на повернення Степана Селманського у сибійську роботу? Це було, Олександро, як виняток. Я завершив давно і я вже не повертаюся на майданчик. Це було просто як виняток, тому що там було Ярослав Грисьо з Львова. Тобто всі в минулому дуже відомі арбітри, які входили неодноразово в десятку кращих арбітрів України. Ну, але все ж таки, я думаю, програма «Час футболу» ще побачить, принаймні на турнір, який присвячений Дню телебачення, радіо і зв'язку, що ми започаткували минулого року і тепер традиційно проходитиме кожного року. Я сподіваюся побачити вас. І Олександро, до речі, ще я вас і вітаю з святом спортивного журналіста, яке у вівторок було. У неділю. Так, цими вихідними проходило міжнародне свято спортивного журналіста, тож приєднуюся до вітань і всіх своїх колег спортивних журналістів принагідно вітаю із нашим святом. Зараз же від ветеранів переходимо до юнаків. Ще раз нагадаю, що упродовж тижня на Закарпатті гостювала еліта українського футболу, поки що з-поміж юнаків, але сподіваюся, що у зовсім скорому майбутньому все ж таки ці юнаки представлятимуть український футбол і на міжнародній арені. Мова про фінали ДЮФЛ України. Дві вікові категорії змагалися на Закарпатті, у Поляні зустрічалися юнаки з У15, в Ужгороді ж проходили ігри категорії У17. А у червні загалом Закарпаття приймало 3 фінальні частини всеукраїнських змагань з-поміж юнаків. Про всі 3 фінальні частини, як вони пройшли, хто переміг та певні підсумки у невеликому відеоогляді.
На початку червня на стадіоні села Поляна пройшли фінальні ігри чемпіонату України у віковій групі у 19. Саме далі боролися кращі команди України цієї групи. ФК Львів, УФК Олімпік Харків, футбольний клуб Черкаське Дніпро, ФК Барса Суми. За коловою системою визначено призерів України у цій віковій групі. Матчі проходили напрочуд цікаво і напружено. Доля медалей вирішувалася в останніх поєдинках. У підсумку перше місце завоював Черкаський Дніпро. Срібло дісталося львів'янам, бронза – у юнаків Харківського Олімпіка. За матчами спостерігали відомі у минулому футболісти нашої країни – Василь Рац, Олег Протасов, Володимир Язерський та інші. А вже наприкінці червня свої фінальні змагання з визначення переможців та призерів на Закарпатті розпочали вікові групи у 15 та у 17. Наймолодші змагались у Поляні. За медалі вели боротьбу команди УФК «Карпати-Львів», УФК «Дніпро», футбольний клуб «Дніпро», ОК імені Піддубного, місто Київ, футбольний клуб «Карпати-Львів», «Динамо Київ», «Шахтар», «Донецьк», «Зміна», «Оболонь», місто Київ. У підсумку у категорії у 15 золото оформили київські динамівці Олександра Ситника. У фінальному матчі вони обіграли «Шахтар» і взяли реванш у гірників за поразку у вирішальному поєдинку минулого року. Старша вікова група змагалась в Ужгороді. Команди «Арсенал Київ», УФК «Олімпік Харків», «Динамо Київ», «Карпати Львів», «Іллічівець Маріуполь», коледж імені Піддубного, УФК «Карпати Львів» та «Шахтар Донецьк» визначали кращого. На стадіоні «Автомобіліст» відбулись матчі за третє місце і фінал. Донецький «Шахтар» впорався з Київським олімпійським коледжем у матчі за бронзу. «Шахтар» зумів відзначитися у першому таймі, коли Апанчук замкнув простріл з флангу. У другому таймі гірники забили ще раз. На 56-й хвилині відзначився Головкін, якому асистував Чмирьов. Після у донечан спрацювала ще одна заміна, відзначився Приблуда. Київська «Динамо» у фіналі впевнено розібралося із львівським УФК «Карпати», забивши на початку матчу і всередині першого тайму з пенальті. У львів'ян був шанс відіграти один м'яч, але капітан команди Петро Харжевський не реалізував 11-метровий. У другому таймі кияни ще двічі відзначилися і у підсумку стали чемпіонами України. Варто зазначити, що ужгородець Михайло Готра відіграв практично всю гру. Інший закарпатець Іван Кормош з'явився на полі в другому таймі. Окрім срібної медалі, Готра отримав приз кращого воротаря турніру. Відтак, за підсумками усіх фінальних частин ДЮФЛ України, «Динамо» у цьому сезоні взагалі влаштували фаєрверк. Виграли усі 4 комплекти золота. Вперше з 2005 року. Як бачимо, базою підготовки юнацьких збірних команд України цілком може стати Закарпаття, де кліматичні умови, футбольна інфраструктура, готельне господарство повністю відповідають усім вимогам. Залишається підтягнути до рівня основних футбольних центрів юнацький футбол краю. Ну а зараз більше про юнацький футбол. Щоправда, уже Закарпаття. Ми і поговоримо у нашій студії. Я рада вітати нинішнього гостя. Це голова комітету дитячо-юнацького футболу Федерації футболу Закарпаття Олександр Чегів. Доброго вечора, кажу вам, пане Олександре. В першу чергу, надзвичайно приємно відштовхнемося від фіналів ДЮФЛ України, які проходили на теренах Закарпаття. Надзвичайно відрадно, що Закарпаття має честь приймати такі фінали. Що, на вашу думку, особливо для юнацького футболу дають такі змагання? Ну, по-перше, я б хотів сказати, що дуже приємно, що саме на Закарпатті провелося 3 фінали ДЮФЛ. І це, до речі, не перший рік. Минулого року теж проводилися фінали. Це говорить про те, що у нас на Закарпатті дійсно покращується інфраструктура. Ми бачимо, що будуються нові стадіони. І це ще не межа, тому що на стадії будівництва стадіону минає, реконструкція стадіону в середньому. Хусті. І в Хусті. Виноградовий оновлений стадіон. Сподіваюся, ця тенденція буде продовжена, і це заохотить команди інших регіонів і всього приїхати до нас, приймати участь у змаганнях на теренах Закарпаття. Знаєте, мабуть, чи не головною причиною, чи спонукаючою до проведення фіналів ДЮФЛ було започатковано кілька років тому назад проведення турніра на честь Андрія Андрійовича Гаваші. І коли це ж топовий турнір, де приймають участь найкращі команди України і, мабуть, сама організація турніру
та ж інфраструктура і керівництво Федерації футболу України, ЮФЛ України зрозуміли, що тут є з ким працювати. Вони зрозуміли, що тут є люди здатні організувати, відповідальні. І це... Ну і безперечно, такі фінали дають поштовх для наших юнаків, поза як наша сьогоднішня основна тема – це юнацький футбол Закарпаття. Я думаю, багатьом було приємно бачити, хоч і у складі львівських Карпат не побачили ми закарпатців, маю на увазі команду у фінальній частині ДЮФЛ України, але побачили закарпатців з-поміж гравців. Троє ж, бо грало їх у складі УФК Карпати Львів, грали вони і у фінальному матчі. Це є вихованці закарпатської школи футболу, що не може не радувати. Безперечно, це радує, що наші вихованці закарпатського футболу приймають участь і у кращих командах грають ДЮФЛ України. Це, до речі, не тільки, треба відзначити, що, наприклад, серед команд У-16 вихованець закарпатського футболу у складі київського «Динамо» Біловар став чемпіоном. В тому же УФК «Карпати» тільки, здається, у віковій категорії У-14 Слюсар бронзовий призер. І, думаю, ще, можливо, десь хтось є, просто якось ми не взяли це все до уваги. Але що це дає нашим футболістам? Це, безперечно, дає чергові знання. Тому що наші юні футболісти, наші же тренери мають можливість спостерігати за кращими, за рівнем кращих команд України. Тим більше, розумієте, треба сказати, що, наприклад, у віковій категорії У-17 футболісти, учасники фінальної стадії, показали дуже високоякісний футбол. Це радує, це говорить про те, що в Україні є майбутнє покоління. І я думаю, що такі проведення таких турнірів тільки позитивно впливає на розвиток юнацького футболу на Закарпатті. Воно додає стимул. Знаєте, коли я от дивився дуже уважно, спостерігав за цими поєдинками, і перше, що я хотів би зазначити, я хотів побачити на цих фінальних, півфінальних матчах тренерів ДЮСШ з Закарпаття, я їх не побачив. Для мене це незрозуміло, чому вони не хотіли почерпнути для себе щось нове, а там справді було. До речі, фінальний поєдинок просто фантастична гра «Динамо Київ-Карпати». Дуже-дуже високий рівня футбол, дуже хороші гравці. Не менш фантастичними були півфінали. Півфінали, «Динамо» так, здивувало, так. В п'ять варто зазначити, перегравши. І знаєте, от закарпатців справді багато. Їх десь біля 10 чоловік у фінальних турнірах у 14, 15, 16, 17. І слід зазначити, Михайло Готра був визнаний найкращим голкіпером України у віковій категорії У-17. Хлопчини, хороше майбутнє, це слід зазначити. І я справді десь і гордий за це, що, як от Олександр і казав, що наша інфраструктура дозволяє проводити такого рівня турніри, фінальні частини, тому що ми бачили, два в Поляні проходили, один в Ужгороді, і якийсь стадіон, якийсь полів, і це не єдиний центр, їх у нас набагато більше, і на кінець-то, повірте мені, що на цьому рівні, на рівні, скажімо, от аматорського футболу, і юнацького, ми впереді всіх на Україні на сьогоднішній день. І це правда. І це вони вже визнають. І тому 3 із 5 фіналів пройшли на Закарпатті. Ну, хочеться все ж таки, щоб ми були з-поміж фаворитів і у інших нішах футболу, не тільки у ніші аматорській. Хочеться побачити і професійний футбол на Закарпатті, і хочеться побачити вищі досягнення юнаків. Що ж до юнаків на Закарпатті? Пане Олександре, зазначив Степан Степанович, що близько десятка все ж таки футболістів на вищому шабелі всеукраїнського футболу. Це незначна кількість для закарпатців, насправді. Ну, дивлячись, як можна це оцінювати, ми не забуваємо, що наші вихованці виступають і в інших командах ДЮФЛ чемпіонату України, які з тих чи інших причин не потрапили до фінальної стадії. Але це ж футбол, це дитячий футбол, всяке буває. Тому що наші вихованці є і в Скалі Моршин, і в РУФК Київ. І ще, то сказати, 10 виступало в фіналі, але загалом більше. Дуже шкода, що наші футболісти покидають Закарпаття.
Закарпаття. Ця вікова група навіть у збірній Угорщини виступають, оці вікові групи так, закарпатці. До речі, дуже багато, великий відтік дітей за кордон, в Угорщину, Словаччину. І це, до речі, дуже негативно позначається на виступі саме наших команд, провідних дитячо-юнацьких команд СДЮШОР Ужгород та ДЮФК Мункач. Справа в тому, що ми добре пам'ятаємо, кілька років тому назад ужгородці в різних вікових категоріях потрапляли до фінальної частини. Наприклад, якщо брати вікову категорію У-16, три роки тому назад, саме ця вікова категорія, наша команда під керівництвом Дениса Пахомова посіла перше місце в західній зоні, виступала в фінальній частині. Але ж відразу по завершенню того сезону команду покинуло ряд гравців, в тому числі Біловар, які перейшли, скажімо так, в більш команди, де бачить більше перспектив. Той же Динамо, Київ, ФК Карпати, Говерло припинило своє існування. Якщо раніше до нас на Закарпаття просилися юнаки з інших регіонів, то зараз навпаки наші уходять. Відсутність команди майстрів дуже негативно позначається. Якщо так взяти, то в нас на Закарпатті, як ми бачимо, є всі умови для росту футболістів. Візьмімо інфраструктуру з Дюшора Ужгородського. Там є все. Говорячи про стадіони, про тренувальні поля. Там нема тренерів. І ви розумієте, проблема, дуже велика проблема в тому, що повинно бути кілька тренерів, які пройшли школу великого футболу, які пограли в команди майстрів вищої ліги, можливо, одягали футболку навіть збірної. Вони мають бути прикладом для дітей. У нас, на жаль, таких тренерів у СДЮШОРі немає. Я вважаю, що це найболючіша проблема. Ну, це ваша суб'єктивна, напевно, так, думка. Суб'єктивна думка. Степане Степановичу, але давайте тему тренерів, про неї можна дуже довго говорити. Ми перенесемо десь на наступні ефіри. Зараз вже хотіла поговорити про вихованців цих тренерів. Лакмусовим папірцем для визначення рівня закарпатського юнацького футболу, безперечно, як ми зазначали, є участь закарпатців у тих чи інших змаганнях всеукраїнського рівня, а також рівень виступів юнаків у чемпіонаті внутрішньому, у чемпіонаті області. Адже як вища, так і перша ліги, окрім основних складів, виставляють і юнаків. На жаль, не так часто ми про них говоримо, програмі «Час футболу», зате сьогодні хотіли виокремити їх в окрему тему для розмови. Що скажете? Перше коло підбігає до завершення з-поміж команд першої ліги, завершилось воно з-поміж колективів вищої ліги. Юнаки, відштовхнемося і забудемо, як то кажуть, основу. Юнацькі колективи цих команд, ваш аналіз їх виступів та загальному, яка картина? Ну, по-перше, знаєте, радує те, що на Закарпатті в чемпіонаті і першості області загалом бере участь 34 юнацькі команди в вищій і першій лігах. Ця масовість безперечно впливає на ріст майстерності. Постійно проводяться змагання. Федерація футболу Закарпаття дуже велику увагу приділяє розвитку дитячого юнацького футболу. Якщо брати команди вищої ліги, то там є два чітко виражені лідери. Продовження ваших слів, на ваших екранах, шановні телеглядачі, турнірна таблиця з-поміж юнацьких колективів. Як виглядає вона опісля всіх турів чемпіонату Закарпатської області? Далі на екранах лідирує у нас футбольний клуб «Севлюж» з Виноградова з-поміж юнаків. У його актив 25 очок. Стільки ж залікових балів має футбольний клуб «Бужора» і «Іршава». 18 очок за футбольним клубом «Минай». 16 балів мають футбольні клуби «Поляна» та футбольний клуб «Рахів». 10 очок зразу три команди мають – це ФК «Ужгород», футбольний клуб «Боржава Довга» та «Хуська Оболоня». 8 очок має футбольний клуб «Вільхівці» і 2 залікові бали за футбольним клубом «Середня» із «Середнього». Як бачимо, все ж таки, якщо співставити турнірну таблицю з-поміж колективів основи та турнірну таблицю серед юнаків, зміни і різниці є. Якщо так, безперечно, змінної різниці є, але подивимося на стабільність Севлюша з Винограда, як дорослі, так і юнаки займають лідируючі позиції. Говорить про що? Стабільність у роботі. Так, безперечно, і Севлюш, юнаки завжди знаходяться на лідируючих позиціях, завжди борються за найвищі місця. Так само треба віддати належне останніми роками і Бужора, і Іршава, і юнацькі склади входять у трійку призерів. І вони
ж бо ділять першу сходинку разом із футбольним клубом. Так, але я маю на увазі, якщо дивитися попередні роки. Так, дорослі іршавчани в цьому році виступають, між іншим, краще, ніж попередні роки. Можливо, тут і заслуга роботи з юнаками. Ну, тут інше я хочу сказати, що дуже великий потенціал у Виноградівщини і Іршавщини. Там дуже великий потенціал, і я думаю, що вони заслуговують ще більших перемог і, можливо, на всеукраїнському рівні. Але, з іншої сторони, треба сказати, що вихованці цих команд, як правило, переходять в СДЮШОР, які наразі не мають права приймати участь в чемпіонаті області, так як єдина база цього не дозволяє. Але, бачите, в них є свої резерви, які все ж таки дуже радує Мінай. Дуже радує Мінай. Чому? Тому що новостворена команда, яка другий рік тільки виступає в чемпіонаті області. Доросла команда, це безперечно, всі розуміють, наскільки вона сильна. Але дуже часто буває, коли вся увага приділяється дорослій команді. В Мінаї і будується стадіон, тобто розвивається інфраструктура. І дбають про юнаків. І головне, дбають про юнаків. Мені довелося побувати на грі ці юнацької команди Мінаю. Вони справили дійсно приємне враження. Там дійсно ведеться робота. Тут тільки похвала може бути, тому що як Мінай дорослі серед лідерів, так Поляна приємно дивує. Ну, тут треба взяти до уваги, що на Солявщині тільки ця одна команда, яка представлена в чемпіонаті області. Але як і про дорослих, так і про юнацькі команди піклуються. Ну, але ж там теж стадіон, там всі умови. Там тільки треба працювати і досягати успіху. Приємно вражають Карпати Рахів. Це дебютанти вищої ліги. Теж бачив їхню гру. Дуже висококваліфікована гра. Видно роботу молодих тренерів. Я не пам'ятаю прізвища цих тренерів. Савляк Юрій там працює з командою, по-моєму. Да. Вони показують дуже, демонструють дуже високу гру. Безперечно, якщо дивитися, то юнаки Ужгорода очікувалося більше. Там досвідчений тренер Микола Фанта, але, наскільки мені відомо, вони формували команду на початку сезону, тому по ходу вони, сподіваюся, будуть ще додавати. Ну, Боржава Довге, бачимо, що там основна команда знаходиться на останньому місці. Тут юнаки показують трохи кращий результат. Але основний склад Боржави є грають футболісти, які ще могли б виступати за юнаків. Теж видно, робота ведеться. Там Бронька, Боржава, навколишні села, Оболонь, Хуст. Ну, тут, я б сказав, від Хуста очікувалося більше. Очікувало більше, да. Так, як у Хусті і в Хуському районі, дві дитячі юнацькі спортивні школи, хороша інфраструктура, хороші тренери. Це слабенький результат, як для Хуста. І що там треба розбирати? Ну, що стосується Вільхівців, то це сільський населений пункт. Де робота взагалі не велася раніше. Де робота раніше не велася, але я вважаю, там створена Вільхівці є центром територіальної громади, там просто треба більше приділити уваги, тому що там, у мене таке враження, що там більше ресурсу кидається на основний склад. Не треба забувати про юнаків, і мені здається, треба починати. І є така можливість, потенціал з дітей зовсім юного віку. А середня, до речі, я відповім. Знає, там постійно виступали юнаки СДЮШОРа. У цьому році вони відкинули це питання. І тільки місцеві молоді футболісти, причому молодші, вікова група значно молодші, це вже вихованці, які тренує там їхній тренер Микола Дорогович. Я думаю, що ця команда, вона наступного року, юнацька команда, вона буде боротися за значно вищі місця, тому що вони за віком молодші. І досвіду взагалі не мали виступів на такому рівні. Я, Олександр, я не правий?
Я з вами повністю згодний. Я вважаю, що тут більше позитиву, чим негативу. Так, результат незадовільний, так, можливо, хтось скаже, от там доросла команда входить лідируючу трійку, четвірку. Але дуже приємно, що врешті-решт середнє починає опиратися на своїх вихованців, починає роботу з місцевими футболістами. Як на мене, то там потенціал непоганий. Там працює відділення Ужгородської районної ідеї США. І Микола Дорогович доволі таки досвідчений і хороший тренер, так як я добре пам'ятаю, там юнаки 2003 року народження, трошки молодші, але, мабуть, вони вже заіграні за юнаків. І думаю, що рік-два мине і середнє вийде на високі позиції. У підсумку, якщо говорити про юнаків з-поміж колективів вищої ліги, то прослідковується все ж таки тенденція, де команди працюють стабільно вже багато років, відповідно, і юнаки дають результат у турнірній таблиці, якщо брати через призму неї. Багато команд, де юнаки поповнюють основні склади кожного року. Знаєте, як Степан Степанович замітив, що, як правило, деякі команди користувалися саме вихованцями з Дейшора. Зараз вони ними їх не можуть використовувати, і таким чином залучається більше дітей до футболу. Звичайно, важко, наприклад, Ужгороду і на околишніх селах, тому що тут в Ужгороді, Ужгородському районі дуже багато команд, які виступають чи на чемпіонат і першій області. Багато юнацьких колективів, але все рівно ця масовість, вона дасть свої позитивні результати. Давайте поглянемо на юнаків у першій лізі. Розпочинаємо із західної зони. Як виглядає турнірна таблиця там? Зразу варто зауважити, що зовсім протилежна вона від таблиці основи, адже на першій сходинці знаходиться футбольний клуб «Рутенія» зі Сторожниця. У його активі 28 очок. З-поміж основи вона займає зараз передостанню сходинку. На другій знаходиться футбольний клуб «Бобовище», 21 очко в його активі. 20 залікових балів має футбольний клуб «Федора Медведя», 19 пунктів за футбольним клубом із Нижнього Коробця, на одне менше 18,5 сходинка у турнірній таблиці у футбольного клубу «Вітязь Концгазу», 17 очок має «Копаня», 14 «Заріччя», 13 «Ракошино», 9 «Березний» з Великого Березного, 7 очок у футбольного клубу «Невицький замок», 4 за футбольним клубом «Сокіл Кінчиш» і 3 очки у чопського «Локомотива». Що скажете про західняків? Ну, що стосується західної зони, то перша п'ятірка, як я бачу, йде боротьба за кращі юнацькі команди між Мукачівським і Ужгородським районом. Що стосується Рутені і Сторожниць, так, доросла команда у них зараз знаходиться в нижній частині турнірної таблиці, але треба віддати належне, хто там виступає. Там вже ті ж юнаки виступають, які могли зараз виступати за Сторожницю. Там футболісти 99-го року народження основи, які зараз ще виступають за юнаків. Але бачимо, що там ведеться робота. Це ж команда, яка була раніше виступала з Баранинці. Хороший тренер Балажинець, де поставлена робота. Видно його роботу, видно роботу з юнаками. І команда дуже впевнено з великим відривом лідирує. Що стосується Бобовища, ну, скажу, вони мене приємно вражають, тому що не так давно в Бобовищі тільки почали виступи в першій лізі, юнаки там не так сильно виступали, але робота тренера кидається в очі, нарешті приходить результат. От стабільність виступів в чемпіонаті, в першості, воно дає свій результат. Ну, Медведя, з першого погляду команда дебютант, але це кузня талантів закарпатського футболу. Там дуже важко сказати, вони завжди виділялися. І наразі скільки футболістів-вихованців Давидківського футболу виступають і в Севлюші, і в інших командах. Там юнаки не можуть грати просто погано. Ну, Нижній Коропець, як дорослі, так і юнаки, під лідерами. Це радує. Позитивний результат. Концгазу. Ну, Концгазу, там завжди юнаки виступали дуже стабільно, дуже добре. Копання, як зазначалося вже сьогодні, іде омоложення складу, і там теж є в основному складі пару футболістів-юнаків, які так б значно підсилили цей юнацький колектив. Безперечно, результат був би вищий. Ну,
Я вважаю, що нормально. Ну, Заріччя як дебютант. Ну, тут то, знову ж таки потенціал іршавського футболу, іршавський характер. Ці футболісти особливо такі здатні до боротьби. Через не можу, можуть проявити себе. Для дебютанта дуже позитивний результат. Що стосується Ракошину, вони набагато краще виступають як основний склад. Ну, в Ракошині стабільно був хороший футбол, там є історія, традиції. Більше очікувалося від Березного. Скажу відверто, більше очікувалося. Думаю, там треба, я не знаю, який зараз основний склад, але могли б. Невицький замок, ну там виступають футболісти більш юного віку, з якими займається Мілан Гартман. Я думаю, там буде позитивний результат. Вони молодші за віком, за основних конкурентів. Сокіл Кінчеш, ну, команда стабільна, завжди виступає, але... Трішки більше ми очікували від тої команди. Кінчеш заслуговує на більше, треба на це звернути. Дивує Локомотив чого? Скажу відверто, що там бракує? Непогане містечко, хороша інфраструктура. Там все є для того, щоб розвивати футбол. Вибачте, десь, там є населені пункти. Не допрацьовують тренери. Скоріше там є всього. Населені пункти, які набагато менші і мають менший потенціал. Я вважаю, що для ЧОПа це дуже і дуже негативний результат. Ну і залишилась у нас неоглянутою східна зона, а турнірна таблиця серед юнацьких колективів у цій групі на ваших екранах. Тут же на першій сходинці знаходиться футбольний клуб «Карпати» з Дубового. У його активі 24 очки, 23 бали має Вікторія з Білої Церкви, 22 – Верховина Міжгір'я, 19 залькових балів за спортивним клубом імені Яремчука, 18 очок у Вишково, 15 у Терново, 13 за спортивним клубом імені за футбольним клубом Гварла Ясеня, 12 дає США Тячів, 11 футбольний клуб «Беркут», по 6 очок має футбольний клуб «Інтер Ганичі» та ФК «Авангард Тересва», 4 залікових бали за футбольним клубом «Діброва» з Нижньої Апші. Знову ж таки, різниця відчутна. Шановні колеги, зверніть увагу на плотність результатів з 1 по 9 місце включно. Буквально різниця очко-2. От до самого, з 1 по 9 місце. Ось, як Олександр замітила, велика протилежність. Так, Карпати, Дубове. Це команда, яка, здається, минулого року дебютувала в першості області. Так, дорослі не показують того десь футболу, хоча на зимовий кубок вони продемонстрували і заявили досить голосно про себе. Я скажу, що стосується юнацького футболу. Там дуже хороший тренер. Тренер відповідальний Михайло Руснак, який працює не тільки з юнацькою командою, а ще й молодшими віковими категоріями. Навіть з дівчатами. Там ведеться дуже велика робота. Довелося буквально 2 тижні бути на грі Дубове Великих Бичків. Ну, це була цікава гра, яка просто вражала. Обидві команди демонстрували дуже висококваліфіковану гру. Що стосується Вікторія Біла Церква, там відділення Рахівського ДЮ США. Ми знаємо чудово, що із Білої Церкви навіть були представники з ЮШОР Ужгород. Там ведеться робота. Тренером, безперечно, там результат повинен бути. Дуже радує Міжгір'я. Там, де футбол, ми не чули про футбол вже кілька років, як і дорослі, так і юнаки дуже непогано виступають, тим більше там відроджується дитячий футбол, ну, про який, мабуть, ми поговоримо пізніше, і там вже є свої позитивні результати. Бички сам Бог дав. Традиції, ну, традиції. Дві бичко. Команди були свого часу. Завжди були дві команди в області. Близько 10 тисяч населення, там, вважаю, що ще краще повинен бути результат. Вишково. Теж традиції, але потенціал більше. Але так як бачимо, плотність результатів все ще може бути, вони можуть покращити своє турнірне становище. Що стосується Терново, ну там доросла команда останні 2 роки виступає не так погано, юнаки теж додали. Тягнуться за ними. Говорила Ясіня, ну там потенціал більший. Тим більше там працює теж відділення Рахівського ДЮ США. Хоча там робота ведеться. До речі, я повинен зазначити, що 4 юнаків грають за дорослий склад зараз, тому що теж було череда травм, і вони грають забрали, і тому результати трішки гірші. Ну, я би ще зупинився на ДЮ США Тячів, там молодші за віком гравців виступають, тому що основу команди складають футболісти теж, які могли б ще виступати. 16-17 років, за юнаків 14-15, там все нормально. Ну, останні 4 команди, скажімо так,
дебютанти і десь не бажало бути краще, але будуть. Видно, що колись з дітьми там не працювали. Ось такою є східна зона з-поміж юнацьких колективів. Ну і наостанок ваше резюме, підсумки юнацького футболу з-поміж команд чемпіонату Закарпатської області. Безперечно, він починається із районних відділень ДЮСШ та ДЮФЛ Закарпаття. Але зараз говоримо про чемпіонат. Що скажете в цілому? А в цілому я скажу, що дуже позитивна тенденція. Треба сказати, що юнацькі команди виросли класом. Вони демонструють дуже хороший футбол. І, безперечно, це видно, що в багатьох команд є підростаюче покоління, які рік-два і вже будуть виступати за основні колективи. Тенденція дуже позитивна. Головне – масові, багато змагань і результат буде. Ну і завершилося у нас зовсім нещодавно ДЮФЛ Закарпаття. Про нього варто поговорити більше, але вже в рамках наступної програми «Час футболу», адже дитячо-юнацький футбол краю не обмежується юнацькими колективами. Тим паче у нас відбулося реформування у дитячо-юнацькому футболі Закарпаття. Тому раді будемо вас бачити ще в рамках програми «Ця тема заслуговує на увагу. Час футболу». Я ж би нагадую, що спілкувались ми про юнацький колектив чемпіонату Закарпатської області з футболу разом із начальником комітету дитячо-юнацького футболу ФФЗ Олександром Чегілем. У студії, як завжди, був присутній головний редактор газети «Спорттайм», футбольний експерт Степан Силменський. Ну, а я, в свою чергу, на цьому буду з вами прощатись. Бажаю все найкраще, нехай щастить і, звичайно, грайте у футбол.